Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Контрнаступальні дії на півдні продовжуються, і про це ми будемо говорити з керівницею прес-центру оперативного командування «Південь» Наталією Гуменюк. Пані Наталію, доброго дня, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Контрнаступальні дії на півдні, так, вони продовжуються. Вчора Володимир Зеленський заявив, що ще 8 населених пунктів вдалося звільнити. І процитую, але це ще не повний перелік. Чи цей перелік поповнюється, власне? Так, цей перелік набагато більший, але все ж таки ми не можемо проголошувати і називати кожну точку, кожний напрямок, кожний свій крок, саме тому, що все це складові військової операції. І поки триває військова операція, доцільно дотримуватися режиму інформаційної тиші, тому що, нагадаю, війна, в якій ми всі зараз задіяні, називається гібридна. І дуже потужний в цій війні інформаційний фронт, де саме повідомлення, інформація і виток цієї інформації може стати дуже потужною зброєю, спрямованою проти своїх. Чому ось цей режим тиші так бажано зберігати і чому не варто бігти перед батьком так в пекло і повідомляти все-таки про ці звільнення? Бачите, відповідь ховається у вашому питанні, тому що перед батьком пекло. І бігти туди попереду не варто. Сам насправді дійсно те, що відбувається на фронті, дуже споріднено з цим словом, з цим пеклом. І треба усвідомлювати і розуміти, що люди, які перебували в окупації кілька місяців, вони в повному обсязі пізнали глибину цього пекла. І коли проголошено, що населений пункт звільнено, в тому числі і окупаційні війська знають про це, зокрема ті, хто знаходяться на відстані віддаленому, там, де відбувається контрбатарейна боротьба, там, де працює далекобійна артилерія, і вони усвідомлюють, що в цьому напрямку вже своїх немає, можна бити беззастережно. Тобто те, що вони б'ють по населених пунктах з нашими мирними жителями, ми це знаємо навіть тоді, коли їх підрозділи там базуються, але вони обізнані в координатах. А коли вже підрозділів нема, і вони усвідомлюють, що з цього напрямку насувається на них наступ, вони атакують більш щільно. І в такому випадку під вогонь потрапляють і місцеві мешканці. І застерігаючи ушкодження і місцевого населення, і наших підрозділів, ми просимо зберігати режим тиші. Зокрема, і останні події, які розвиваються, до прикладу, на правому березі Дніпра, безпосередньо на узбережжі, де є і населені пункти звільнені саме на узбережжі. А на іншому узбережжі, ви ж бачите мапу, там знаходяться ворожі підрозділи. І прострілювати Дніпро досить просто, враховуючи, що все ж таки навіть в широких степах Херсонщини вздовж води є рослинність, за якою підрозділи ворога можуть ховатися. І це ускладнює їх виявлення, але полегшує їм ведення атак. Саме тому ми просимо дотримуватись режиму тиші. Пані Наталі, а що означає офіційно звільнене місто? От дефініція, пояснення цього звільнено. Увійти в населений пункт, вибити звідти ворога і посунути його на ті позиції, які не дозволять в дуже короткий термін знов заволодіти населеним пунктом. Ось це і є звільнення, не просто проголошення і встановлення прапора. Пані Наталі, один зі звільнених населених пунктів – це є Давидів Брід. Я так розумію, що там був один з опорних пунктів, власне, звідки по нас прилітало. Я правильно розумію? Це лише один з тих пунктів, звідки прилітало. Не варто демонізувати і канонізувати якось ці населені пункти. Так, звісно, там була достатньо потужна угруповання зосереджена, група військ, але
це абсолютно не означає, що в іншому населеному пункті їх було там критично менше. Угу. Кожний населений пункт, який був під окупацією, для нас однаково важливий. Цей виявився більш-менш стратегічним, оскільки він уособлював собою певний плацдарм, з якого діяли вороги. Чи вдалося нам під час цього контрнаступу збагатити так обмінний фонд і збагатитись російською технікою? Так, майже кожного дня ми мали і серед результатів бойових дій за трофейну, так скажемо, техніку, це і танки, і бронемашини. І також ми мали і поповнення обмінного фонду, по-перше, виходячи з того, що як ми просувалися і вивільняли населені пункти і території, бо не тільки в сіла заходили, а в і вичищення тих територій, відкритих територій для нас теж було значущим, бо позиція влаштовувалась і поза межами пунктів пропуску. Населених пунктів, перепрошую. І так само і поповнення обмінного фонду відбувалося навіть ще до того, як поповнення саме прибувало на позиції на південних рубежах. Тому що вони обізнані того, свіжомобілізовані, обізнані того, як правильно діяти, як правильно отримати інформацію про складання зброї і проголошення своєї, так скажемо, пацифістської позиції, примусової мобілізації. І вже понад 2000 військовослужбовців, які були набрані цією мобілізаційною хвилею, звернулися для того, щоб поповнити обмінний фонд. Чи можемо ми говорити про якісь кількісні показники, чи поки що це питання відкладемо? Ну, поки що ми маємо узагальнену цифру понад 2000 осіб, які звернулися на лінію «Хочу жити». Гаразд. Я прошу вас прокоментувати. Ви на власний розсуд дивіться. Вчора Міноборони Росії опублікувала карту, так, де подекуди російські війська відступили на 30 кілометрів. Що це таке було? Скажу, що це елемент гібридної війни, це так само маніпуляція свідомістю, це так само маніпуляція інформаційними повідомленнями для того, щоб спровокувати певні дії. Що саме розраховує ворог, ми аналізуємо і для себе з'ясовуємо, для того, щоб використати це знов-таки проти них. Але я хочу звернутися до всіх цивільних, до всіх так званих експертів і лідерів громадської думки, щоб не поспішали з коментарями з приводу таких публікацій. Пам'ятайте, що вони, наші вороги, ведуть дуже потужну інформаційну кампанію, дуже потужну пропагандистську кампанію серед свого населення, і в тому числі намагаючись обробити і наше ось такими повідомленнями. І такі заманушки, вибачте за жаргонізм, можуть бути саме тією провокацією, на яку може вплинути потім, яка може потім вплинути на хід бойових дій. Ми бачили жахи, які коїла російська армія на Херсонщині, на Харківщині та на Київщині. Це катівні, це є замордовані люди. Чи на Херсонщині є такі випадки? Наразі ми спираємось на інформацію, яку отримуємо від місцевих жителів, коли заходимо в звільнені населені пункти. Інформація ця передається правоохоронним органам, вони працюють з цими даними і узагальнюють це все. На даний момент таких жахіть в масштабах таких, як ми бачили, і в
називали, нами не зафіксовано, але все ж таки випадки такі є. Є така інформація, і буквально нещодавно ми повідомляли про те, що навіть в тих територіях, які ми ще не звільнили, але вже отримали про це повідомлення, зокрема в Скадовському районі, за проукраїнську позицію чоловіка, подружжя було побито, жінку вивезли в невідомому напрямку, чоловіка повернули додому, вигнали, перепрошую, з дому і підірвали будівлю. Тобто такі випадки є, і поводження абсолютно всупереч всіх норм здорового глузду і міжнародного права. Це все фіксується і потім передається для прийняття правового рішення. На сам кінець до хорошого і позитивного хотів би повернутись, як зустрічають наших героїв, так, які звільнили ось ці населені пункти на Херсонщині, цивільні люди, які перебували в окупації. Насправді дуже зворушливо, дуже обережно з одного боку, тому що дійсно, як то кажуть, очам своїм не вірять в певному сенсі, але потім вірять і хочуть обійняти, хочуть виплакатись, дати волю емоціям, і пригощають, і зустрічають дуже теплим серцем, відкритими обіймами. Дуже дякую вам за розмову. Про те, як відбуваються контрнаступальні дії на Херсонщині, говорили з керівницею прес-центру оперативного командування «Південь» Наталією Гуменюк. Дивіться «Львівмедіа». Підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.